Вітаю на 9-му каналі «Кото Погода». З вами Юлія Бублик і моя маленька асистентка на сьогодні – Адідас. Таке ім'я вусата отримала через смуги трьох кольорів. Назвали її діти, які побачили, як маленьку кішечку викидає на вулицю невідомий чоловік. Вони тимчасово прихистили Адідас, але довго тримати її у себе не зможуть, бо вже мають в оселі двох котів. Стати новою родиною для китки із незвичайним ім'ям можете саме ви. Мерщі телефонуйте за номером, який бачите на екранах. І смугасте щастя вже за добу даруватиме вам своє мурчання. І, власне, що готує для дніпрян найближча доба, дізнаємось просто зараз. 12 червня у місті буде зоряно вночі, мінливо-хмарно у день і ясно надвечір. Вітер дмухатиме переважно з півдня, сила його поривів сягне 10 метрів на секунду. Тим часом термометри зафіксують від 14 до 26 градусів із позначкою плюс. Опадів у вівторок не передбачається, а тиск атмосфери лишатиметься комфортним. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі синоптичні умови ідентичні до дніпровських. Ясно до світанку і під час сутінок, а протягом дня мінливі хмари у височині. За вікном так само тепло від плюс 14 до 26 за Цельсієм. Однак пориви південного вітру тут слабші – лише 8 метрів на секунду. І затемна в обох містах очікується легкий туман, який розвіється із ранковою зорею. Тим часом у Кривому Розі та Жовтих Водах туману не буде, а вітер розженеться до 11 метрів на секунду. Діапазони температур тут наступні. 15-27 тепла матиме Кривий Ріг, 14-26 із плюсом – Жовті Води. 26 градусів вище нуля – максимальна температура і на півночі Дніпропетровщини. Але нічні показники Кам'янського, Новомосковська і Павлограду різнитимуться. 15, 14 і 11 тепла очікується у цих містах відповідно. Вітер у цій частині області набуде 10-11 метрових поривів, однак туману тут не прогнозують. Опади можливі надвечір лише в Новомосковську. Тим часом атмосферний тиск по Дніпропетровщині 12 червня комфортний. І моя маленька помічниця підказує, що на цьому все. Нагадую, зі мною сьогодні була вусата Адідас. Китьку так назвали через трикольорові смуги. Попередній хазяїн викинув кошеня на вулицю. І наразі дівчинці дуже потрібна нова дбайлива родина. Подарувати їй тепло і затишок можете саме ви. Не боріться, телефонуйте за номером, що на ваших екранах. Пам'ятайте, добра справа на відстані одного дзвінка. Щасти вам і до зустрічі на 9-му каналі.